Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю вас, шановний пане Олеже. Доброго вечора. Доброго вечора і, як завжди, слава Україні. Героям слава. Я маю представити. Олег Магалицький є дослідником геополітики та регіоналізму в російській фашистській, як я вважаю, федерації, та організатором форумів, на мою думку, прекрасних, які мають назву «Форуми вільних народів пост-Росії», візіонер та стратег, на мою думку, дуже розумна та приємна в спілкуванні людина, з якою можемо обговорювати найбільш складні питання і знаходити відповіді на питання, від яких залежить навіть без перебільшення існування нашої держави і нас як нації, від правильних відповідей на ці питання. Ми маємо їх шукати всім суспільством і маємо знаходити правильних відповідей. І в цій частині ми поговоримо про те, що найближче за все до нас, до України. В першій частині обговорювали більше геополітичне, в цій частині так само про геополітику, але більше все ж таки про Україну, трошки більше. Ось, чи згодні ви для початку, чи згодні ви з думкою, що Захід, наш партнер, без допомоги Західу, як мені здається, нам майже неможливо буде перемогти в цій страшній війні, а Захід досі хоче домовлятися з Путіним і не хоче нарешті обрати світлу сторону в повному сенсі, тобто, є така думка на Заході, що це добре, що Путін тримає в їжакових рукавицях свистій величезний простір Росії. І не хочуть західні наші партнери, щоб Росія розпалася. Ми з вами хочемо, пане Олег, а наші партнери, українські партнери, не хочуть. Бо побоюються, що якщо розпадеться Російська фашистська федерація, Уральська, умовно, Уральська республіка буде воювати з якоюсь сусідньою Башкортостан, про який ми говорили в першій частині, з Татарстаном буде воювати, наприклад. А Путін молодець, він стримує ці всі рухи внутрішні в Росії, національно-визвольні, і це добре, нехай лишається Путін. Не розуміють, що одне не може бути без іншого, неможливо досягти одночасно і перемоги України, і зберегти Росію в її нинішньому складі. Треба обирати між перемогою України та розпадом Росії. Не розуміють цього на Заході і вважають, що можна і одне, і інше якось так зробити, щоб і Україна перемогла, і Росія не програла. Хоча таке неможливо. Завжди в кожній війні хтось має перемогти, хтось має програти. І в цьому випадку програш Росії, ну, майже синонім того, що Росія має розпастися. І от саме з цього побоюються досі партнери наші. Ви організуєте форуми, де йдеться обговорення. І, на мою думку, все більше і більше знаходиться людей на Заході, які так само відвідують ці форуми, які сприймають так, як і ми, те, що відбувається. Але все ще недостатньо цього задля того, щоб якась революційна зміна відбулася в свідомості західних партнерів. І вони прийшли до згоди, що все ж таки Росія має припинити своє існування, має програти. І це неминуче, це еволюція так відбувається. Має зникнути ця остання імперія світова. Не розуміється ще цього. Так, перш за все, маємо також зрозуміти, що Захід, так, це насправді є кліше. Тобто це абсолютно різні країни. В кожній з цих країн є своя історія, є свої фракції, є свої політики, дипломати, є своє бачення цієї ситуації. Більш того, для нас це є завдання, оскільки ми найближчі, на жаль, да, сьогодні Україна платить щоденно кров'ю своїх громадян за свободу і за мир в наших державах-партнерах, які нас підтримують. Так, але наша ціна набагато вища і немає виміру грошового. Да? Тобто всі видатки, всі втрати, там міст зруйнований, квартир, це сумно, але це не людське життя, які не повернуть. Так от, наше завдання пояснювати, що
не хочеться цитувати головного воєнного злочинця і терориста в світі, але в даному випадку це здається доречним. Нравиться, не нравиться, імперія розвалюється. Да? Тому це не питання, хоче Захід, умовний Захід, да, якого насправді немає, неважливо, там, хоче голова Держдепартаменту Сполучених Штатів чи там президент Франції, щоб Росія існувала, не хоче, її не буде. Так само, як можна і було з Радянським Союзом, коли за 3 тижні до проголошення акту відновлення, по суті, да, але, на жаль, де юре проголошення незалежності української держави, президент Сполучених Штатів розповідав в українському парламенті, що вам не треба ніяка Україна. Ну ось класно, Горбачов, Радянський Союз, мір, дружба, жвачка, нова конфедерація чи федерація, вам не потрібна незалежність. Цю промову, до речі, відому тепер як Київ Chicken Speech, йому писала Кондоліза Райс, та, яка потім буде визначати багато в чому політику Сполучених Штатів і через дії котрої, в тому числі, ми зараз маємо ту війну, яка є в Україні. Відповідно, Росія приречена. Так само, як була приречена, наприклад, Югославія або Османська імперія. І питання стоїть в тому, що або в цей процес можна включитися зараз, щоб максимально зробити його конструктивним, направити в цивілізоване русло, да, щоб було вирішено завчасно питання кордонів, питання ядерної зброї, питання репарації, всі інші аспекти. І демонтаж Російської Федерації – це win-win. Це насправді глобальний бенефіт, найкраще, що відбудеться світом в цьому столітті, це демонтаж Російської Федерації. Так само, як для всього вільного світу став плюсом демонтаж Радянського Союзу. Від того виграли, починаючи від Берліна, да, місто, яке об'єдналося, як і вся Німеччина, закінчуючи Монголією, котра з де-юре незалежної України тільки в 92-му році, по суті, набула власного насправді суверенітету з тим моментом, коли Радянський Союз перестав існувати. Відповідно, потрібно в кожній країні їхати, спілкуватися з її дипломатами, політиками, стейкхолдерами, лідерами думок, так званими opinion-лідерами, decision-makers, пояснити, що це не тільки інтерес України, не тільки інтерес Латвії, не тільки інтерес Суомії, але це інтерес Британії, Німеччини, Франції, Америки, Канади, тому що замість того, щоб ваші хлопці з Аризони чи з Британії через 3 роки гинули десь під Каунасом чи Тампере, воюючи з Російською Федерацією, або гроші платників податків витрачалися на і 10 років на воєнну допомогу Україні, зараз це питання можна вирішити набагато швидше, дешевше, ще отримати купу переваг для кожної з ваших країн. Відповідно, цей процес, ця крига з кресла, вона рухається, вона досі рухається повільно. Тому, звісно, завдання для кожного з нас є приводити до тями наших партнерів, да, збільшувати кількість тих політиків, які свідомо і реально дивляться на ситуацію. І насправді є країни, в яких цей процес швидший, ніж в інших. Тут я можу виділити Японію, наприклад, і це трохи дивно, але це Італія, незважаючи на значну кількість агентури і русофілії, які є в Італії, уряд, який зараз є керівництво країни, досить раціонально сприймає Російську Федерацію, зокрема, і що повертаючись до нашої попередньої розмови щодо впливу Росії на міграційну кризу в Італії. Вони розуміють, що це джерело цієї проблеми знаходиться не так в Ріві, як в Кремлі. До речі, Італія взагалі прекрасний приклад того, що іноді і праві можуть бути класними. Бо коли пані Мелоні приходила до влади, були дуже величезні побоювання, що її однопартійці будуть розвалювати Європейський Союз, будуть вимагати виходу Італії з ЄС і все таке інше. І взагалі вони теж вважалися близькими до Російської Федерації, але виявилось не так. Було б гарно, якби так бувало частіше. А чи згодні ви з думкою, що санкції не послабили насправді Росію, а навпаки, дехто вважає, що посилили фашистський режим Путіна? Адже ця залізна завіса, яка ну нібито трошки опустилася, але не до кінця, для грошей нафта та газових вона не опустилася, ця завіса. І лише вона, ці санкції впливають на звичайних росіян, якби ми погано до них не ставилися, а саме фашистському режиму лише воно сприяє, ці санкції, чи не так? Ну, ті санкції, які є, напевно, це краще, ніж нічого, але це абсолютно недостатньо. Ці санкції, можливо, так, були доречними в березні 2014 року, коли був окупований, анексований Крим.
Так, на сьогоднішній день, коли вже без малого 3 роки повномасштабної війни, 10-й рік війни в Україні, яку розпочала і підтримує Російська Федерація, окупувавши наші території, вбиваючи громадян, це не санкції, це знову таки сміх та й годі. Да? Тому що не тільки активи росіян досі є по всьому світу, безпосередньо діти. Так, і безпосередньо власність дітей, очільників режиму від Італії, Британії, Майамі і до всіх інших країн Європейського Союзу і НАТО досі продовжують функціонувати. Активи, зокрема заморожені, які можна було використати в тому числі для фінансування оборонної промисловості Європейського Союзу і Сполучених Штатів, за чий рахунок створюючи робочі місця в країнах ЄС і НАТО, да, за чий рахунок сплачувались би податки і Україна отримувала в необхідному обсязі всю воєнну допомогу, вони досі не використовуються. Да, тобто, і це питання не юридичне, це питання волі, це питання політичної спроможності, готовності до справді необхідних рішучих дій. І тут якраз прем'єр-міністр Італії Мелоні, вона є показником, на щастя, можливо, відновлення політичного лідерства. Бо на сьогоднішній день, на жаль, вона якісно вирізняється в порівнянні з президентом Франції чи канцлером Німеччини чи інших країн. Тут в авангарді, насправді, вільного світу зараз знаходяться не Сполучені Штати, не Велика Британія, тобто ядерні країни, чесно, не знаходяться Данія, Нідерланди, Норвегія, тобто невеликі, але демократичні і насправді ліберальні в хорошому, правильному розумінні цього слова країни, тому вони, зокрема, і Україні найбільше допомагають. Якби рівень лідерства, які є сьогодні в Данії, наприклад, або в Естонії, був в Сполучених Штатах, чи в Великій Британії, чи Франції, то не тільки вже не було б війни в Україні, а Російська Федерація вже б не існувала. Тому що ця війна могла б, по-перше, не початися, бо до неї можна було превентивно підготуватися і не дозволити Росії почати повномасштабну фазу. А по-друге, якби вони навіть все-таки через своє божевілля її розпочали, то це було б дуже швидко закінчено. Але нагадую, знов-таки, це недалека історія. Це буквально ці самі політики і люди після анексії Криму, після війни в Сакартвела, після того, як Росія розпочала війну в Україні на Сході, вбивала людей, розстрілювала так звані зелені коридори в Іловайську, коли вона зробила купу злочинів, зокрема проти цивільних держав ЄС, да, збиваючи Боїнга, яка була відповідь Західного світу? Ну, я навіть не беру таких маргінальних і таких проданих, як колишній міністр закордонних справ Австрії, котра танцювала з Путіним на весілля. А загалом, яка була відповідь вільного світу, коли вони навічком розкидались на Альбіоні? Вони проводили в Москві мундіаль в Росії, да, чемпіонат світу по футболу і в Сочі Олімпіаду. Це вже на момент там років війни. Тому санкції наразі їх немає. Як там Радянський Союз відповідав на позицію Рейгана, вашим санкціям труба, господин Рейган, да, відправляючи нафту і газ до Німеччини по домовленостям з Віллі Брандтом. Відповідно, поки нема повного ембарго на будь-яку продукцію з Російської Федерації і на експорт, і на імпорт, я вважаю, що ніяких санкцій немає. Так. На жаль. Але Україна тут не виділяється, на жаль. Ми досі фактично споживаємо певні продукцію, вироблену в Російській Федерації. Так, вона зараз заходить не як вироблена в Росії, але там диспаливо, да, скраплений газ, вони мають походження російське. Хоча повідомляється, що нібито ми вже повністю перейшли на власний газ, нібито, тим не менш. Скраплений, я маю на увазі той, який для автотранспорту. Так, це дуже влучне зауваження. Я хотіла ще, щоб ви прокоментували ось таку новину. Міжнародний суд ООН, взагалі хочу поговорити про ООН. От, на мою думку, ООН – це просто таке уособлення світової кризи, уособлення того, що інститути, які утворилися після Другої світової війни, вони є повністю нікчемні та такі, що викликають лише відразу, просто принаймні у мене. Ось Міжнародний суд ООН не тільки не підтримав Україну після 7 років розгляду справи, ініційованої Україною проти РФ,
він відхилив більшість наших вимог, і, зокрема, про виплату компенсації Україні. Це зараз, коли триває вже повномасштабна війна. Ця скарга була подана ще до повномасштабної війни. Да? І навіть ці події, які все ж таки це на тлі відбувається, як ви зазвичай кажете, не в вакуумі. Тим не менш, не підтримали вони Україну, бо нібито Україна не довела більшість фактів расової дискримінації кримських татар та українців у Криму. Там розглядалися два питання. Крим та події на сході України, звідки я родом. І я завжди підкреслюю, що я постраждала від російських фашистів двічі. В 14-му році, коли вони вигнали з мого будинку мене з Донецьку. І в 22-му, коли російські фашисти вже стріляли з танку по моєму будинку. Так от, як це пояснити, що Міжнародний суд ООН виносять от такі рішення. Да? Вони не вбачають, що була якась дискримінація расова кримських татар в Криму. І ще вони не вважають, що інстанція, значить, встановила, що Москва не змогла належним чином, не змогла розслідувати звинувачення проти представників так званих ЛНР і ДНР. Ну, можливо, тут справа в тому, що Україна в скарзі писала, що Росія порушує міжнародну конвенцію по боротьбі з фінансуванням тероризму. Можливо, в цьому справа. Тобто ці території на момент подачі скарги не вважалися, згідно з нашим законодавством, насправді окупованими. Ми вважали, що ДНР і ЛНР, ми їх визнали терористами, і Росія нібито підтримує терористів. Хоча фактично вони були окуповані. Так от, що ще там в цьому рішенні ООН? От таке воно кволе рішення. І треба ще зауважити, що в минулому році члени Міжнародної комісії ООН оголосили, що вони не мають достатньо доказів, які б відповідали юридичній кваліфікації, передбаченою Конвенцією про геноцид. Тобто вже після 22-го року вони вже надали оцінку, не вбачають, що йде геноцид. Хоча я, наприклад, вважаю, що саме тому, що ми українці, нас вбивають. І саме тому Росія прийшла до нас. Не заради зими, не заради території, а заради того, щоб знищити нашу ідентичність. Так от, Міжнародна комісія ООН не вважає, що в нас є геноцид на території нашої країни, що геноцид вчиняють російські окупанти. І Міжнародний суд ООН не вбачає, що щось жахливіше відбулося з Кримом та Донбасом, окрім того, що просто не розслідувала Росія, факти звинувачення проти представників ЛНР і ДНР. От що ви думаєте про такі рішення? Про що вони свідчать? Вони підтверджують те, що ви сказали, що ООН абсолютно не відповідає ситуації в світі, вона абсолютно ні на що не впливає. Ця інституція існує сама для себе. Люди, які там працюють, вони працюють самі для себе, щоб отримувати заробітну плату. Фактично, згадується цей мем, да, на початку повномасштабного вторгнення був в Україні поширений, що якщо ти думаєш, що ти недостатньо робиш для перемоги, да, для підтримки України війни, згадай про ООН. Так є. Це сумна іронія. Ця інституція, яку створювали наприкінці Другої світової війни, вона сама вже по собі була мертво народжена, тому що тоді сприймався підхід до так званих чотирьох поліцейських, які майбутньому стали ядерними державами, які мали визначати світовий порядок. Це Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція і Китай. Да, і при тому Китай тоді ще не був комуністичним, там тривала громадянська війна і сподівалися, що це буде Гоміндань, Чен Кайши, націоналістичний Китай, те, що потім стало називатись Тайвань, з якого викинули насправді з ООН, дякуючи таким персонажам, як Кіссінджер, прихильникам так званої ріал-політики і інших диктаторів. Так от, навіть на той момент, як 45-ті, 50-ті роки і так далі, ООН не виконувала свої функції, абсолютно не виконувала жодну кризу, тому що закладений в неї механізм цього права вето Ради безпеки, він не працює. І те, що зараз Російська Федерація йшла нам ООН, висвітлює її в
дуже поганому світі, навіть в порівнянні з Лігою Націй, да, яка сама по собі є прикладом максимально неефективності міжнародної організації, яка не змогла справитися з чим потрібно, призвела світ до Другої світової війни. Тому або реформа тотальна ООН, або заміна її на іншу інституцію, або інституції вільного світу є вкрай нагальними. Адже ця організація – це ж не проблема тільки в Україні, це наслідок, знов-таки, структурних проблем. Вони спостерігали і бездіяли, коли в Руанді був геноцид, да, коли реально вирізали людей при співробітниках дипломатичних миротворчих місій ООН. Та сама ситуація була в Сребреніці, коли серби вирізали бошняків. Ну, тобто, на жаль, нічого нового. Тобто, ми додали до себе, ну, не ми, точніше, росіяни додали жертв Маріуполя, Бучі, да, тобто, ці наші трагедії в перелік ще десятків, за які відповідальна за власну бездіяльність, неефективність ООН. На жаль. І продовжуючи цю тему, хочу вас запитати, що ви думаєте ось про це, якийсь коментар отримати хотілося б. 190 співробітників агентства ООН, яке створюване було для допомоги палестинцям, брали участь у нападі Хамас на Ізраїль. Дані ізраїльської розвідки кажуть про те, що члени Хамас були членами утворення ООН, структури ООН. А деякі входять безпосередньо до угрупування «Ісламський джихад». Окремі члени виявилися причетними до масових вбивств та захоплень заручників. Працівники ООН захоплювали заручників та приймали участь у вбивствах. Прекрасно. І це стало причиною відмови великого кола країн ЄС, нарешті, від подальшого фінансування цієї агенції. Але багато хто вважає, що ненадовго. Так от, фінансували, виявляється, країни ЄС тероризм. Ну, якщо просто так казати, просто фінансували тероризм. От зараз вони відмовились від подальшого фінансування. Але найцікавіше, що цей тероризм був під захистом, під брендом, під дахом ООН. То що про це ми маємо? Які висновки робити? Знов-таки, на жаль, це не виключення. Можна навести багато прикладів близьких нам. Це про роботу російської пропаганди, яка має вияв, наприклад, відкритий, да, сам Соловйов, Скабєєва, оці всі інші божевільні, Сіманян, і має вияв не відкритий, так звані хороші руські, псевдоліберальні, псевдоопозиціонери. І інституції, і їхні медіа, канали Дощ, там Current Time, настояще время, да, там Нова газета Європи, і так далі. Вони існують безпосередньо за кошти платників податків Сполучених Штатів і держав Європейського Союзу. Їх фінансують, як і Радіо Свобода, наприклад, преска, його редакція, яка має розповідати про новини, да, і про стан в так званій Російській Федерації, вони фінансуються, ну, буквально з, в тому числі з, або прямо з бюджетів держав ЄС, НАТО, або через фонди, які також афілійовані з державним фінансуванням. І ці інформаційні ресурси, вони також диктують і просувають наративи Кремля. Так само, як люди, які були в Палестині, да, там, в секторі Газа, наче працівники ООН, але по суті вони працювали на терористичний режим Хамас. І це не виняток. На жаль, це практика, яка дуже поширена, яка потребує перегляду всіх насправді контрактів і домовленостей, особливо те, що існують роками, де в кожній міжнародній організації, МАГАТЕ, ОБСЄ і так далі, повно російські безпосередньо агентури колишнього ГРУ та ФСБ. Тобто зараз світовий порядок, можна так сказати, руйнується шаленими темпами. Просто всюди ми бачимо ознаки того, що не витримав той крихкий світовий порядок, який утворився після Другої світової, він не витримав. І ілюзія на те, що може бути мир в одному човні з усіма волками, такими як Російська Фашистська Федерація, це все зруйновано. І відбуваються певні зрушення, певне оцінення, переоцінення. Щось відбувається в свідомості, але, можливо, ще недостатньо. Ну, хоча, якщо відмовили фінансувати, вже добре, відмовили фінансувати терористів нарешті. Тобто, все ж таки, відбуваються зміни, так? Чи вони достатні, чи ні, але ж відбуваються. Відбувається, але
зокрема для нас в першу чергу значення має час, бо на відміну від людей, які зараз живуть в Берліні чи в Лондоні, втрата одного дня чи місяця чи року, ну вона не є там проблемною, да, це якісь просто гроші. А для нас кожен день це життя сотень громадян України, які втрачають або життя, або своє здоров'я, і тому, звісно, це має відбуватися все швидше, тим паче час має значення не тільки з цієї причини, а якщо ми не встигнемо розібратися з цією осю зла до певного періоду, то ескалація набуде глобального масштабу, і той театр воєнних дій, який сьогодні є в Україні, він буде не єдиним, і, можливо, навіть не найбільшим. Ви вже казали в минулій розмові, що ми втрачаємо найкращих людей, і це найбільша проблема. А в той час, як росіяни утилізують свій мотлах людський, цих от всіх маньяків, справді маньяків з тюрем, яких вони відправляють на війну. Так от, вже ближче до нашої головної теми, як ви загалом оцінюєте цю геополітичну ситуацію, що склалася наразі, да, актуально, і взагалі той час, той момент в цій війні, де ми зараз знаходимося, от саме зараз, бо ситуація змінилася не найкраще за ці півроку чи більше, ніж півроку, що ми не бачились. Я просто хочу такими загальними рисами нашим слухачам і вам, ну, ви знаєте, просто, можливо, це варто все ж таки підкреслити, от саме, що зараз відбувається, що ми не можемо ігнорувати. Ну, якщо казати про нашу країну, то у нас триває конфлікт між керівництвом держави і військовим та політичним керівництвом. Це неможливо ігнорувати. Да? У нас є дефіцит снарядів шалений, у нас є дефіцит коштів шалений, у нас є цей дуже викликає у населення обурення мобілізація, хоча військові кажуть, що вона дуже потрібна. Тобто вже настав такий момент, коли наші внутрішні проблеми, вони збільшились. І при цьому корупційні величезні скандали вибухають майже щодня. Так? А у світі тим часом, що відбувається, в країнах ЄС вже нарешті почали помічати загрозу нападу Росії. Є багато статей про те, що ось Росія на нас нападе за 3 або 5 років, це і в Німеччині, і в інших країнах. Нарешті сьогодні відбулася для нас все ж таки гарна подія. Саміт ЄС затвердив програму довгострокової допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро. При цьому Орбан це намагався блокувати, але це вдалося припинити спроби Орбана. При цьому фермери в багатьох країнах, наприклад, в Брюсселі фермери намагалися зірвати саміт. І в багатьох країнах зараз фермери, ну, насправді виступають проти нас. Бо вони про що кажуть? Що українська продукція їм конкуренцію створює. Не вважають справедливими ті пільги, які отримали українські виробники. Вони так само вважають, що не треба, багато з них хто вважає, що не треба допомагати Україні. Ліпше дайте нам ці гроші, допоможіть нам, фермерам. Ось, далі, що відбувається таке важливе, що треба про це сказати. Китай, наприклад, вже відверто каже, що підтримує Володимира Путіна, так званій українському питанню. При цьому БРІКС, оця організація, яку утворив Путін з кампанією якби на противагу НАТО, да, вона збільшується, вже декілька нових країн до неї збираються доєднатися. Так? Ну і я кажу, що європейці нарешті прийняли рішення про допомогу, а це є страшною інформацією, що досі вже 2 місяці американці не можуть відповідно про програму допомоги Україні підтримати. Ми розуміємо, чому. Бо там є пан Трамп, який використовує міграційну кризу як зброю проти України, насправді, і проти Байдена, зброю, яка йому допоможе прийти до влади. Так от, на Близькому Сході відбуваються події, які ми вже обговорювали в секторі Газі, да? Там так само є інтерес Росії, Ірану. І що ще відбувається? Відбувається багато чого такого, що дає можливість сказати, що для Путіна складаються всі обставини всі дуже сприятливо. І здається, що він був правий, московський тиран, коли очікував, що треба пересидіти трошки, почекати. І почне ось таке відбуватися, да?
А я почну перемагати. І багато хто вже вважає, навіть що Путін вже перемагає в Україні, що для нього все складається сприятливо. Наступного року до влади прийде Трамп, і який викликає взагалі позиція США слабка, викликає роздратування, розчарування не тільки в нас, а й в європейців. Таким чином, запитання виглядає так: а чи не перемагає Путін, як ви вважаєте? Гадаю, питання трошки головне в іншому. Питання, перемагає чи не перемагає, це дуже умовно. Сьогодні може перемагати, завтра не перемогти. Що ми робимо для того, щоб він не переміг? Бо головний буде кінцевий результат. Можна перемагати весь час війни, наприклад, як Німеччина, да, яка під час Першої світової війни жодного дня, якщо мені пам'ять не зраджує, да, крім Східного фронту на самому початку, не воювала на своїй території. Але внаслідок багатьох дій там останнього місяця програла все. Да, тобто, ну, чим наслідком потім стала ще й Друга світова війна, коли тим паче програли все, хоча до того перемагали, да, там, починаючи з цього ремілітаризації Рейнської області до Сталінграда, 6 років перемагала, але потім програла. Відповідно, всі ці аспекти, про які ви говорите, є речі, на які ми не можемо вплинути, або майже не можемо вплинути, є речі, на які ми можемо вплинути. Все, що пов'язано з внутрішньою політикою, це питання, на які ми можемо і маємо впливати. Більш того, ми собі не можемо дозволити бути неефективними. Ми знаходимося в стані великої війни, в стані максимальної залежності від наших союзників, партнерів. І ми маємо розглядати різні сценарії дій, зокрема, і найбільш несприятливі. У нас має бути нормальна, правильна, багатосценарна стратегія, тактика, і залежно від неї вже побудова конкретних дій. У нас не має бути просто рефлексія, бігати від одної дії до іншої, будувати ідолів, або гадати, що зміна одного прізвища на іншого може щось змінити, якщо немає змін системних, немає підходів, немає команд, немає бачення і так далі. Щодо зовнішніх факторів, насправді, на щастя, так, є різні тенденції, різнонаправлені. Є ті, які є загрозливими, несприятливими не тільки для України, а для загалом, скажімо, вільного світу, але і ті, які протилежні. Відповідно, тут знов-таки для України важливо бути не спостерігачем, ми маємо бути геополітичним суб'єктом. Ми зараз, на жаль, через обставини, які склалися через російську божевільну війну проти України, ми є орієнтиром для всього світу. На нас зважають, нашу думку хочуть чути, важливо наше бачення. Відповідно, ми можемо багато в чому не просто консультувати, а формувати майбутнє, форсайти, візії, стратегії і конкретні дії. Да, там, зокрема, бачачи проблеми, пропонувати рішення. Да, тобто питання обороноздатності, можливості надати необхідну кількість снарядів зараз для України, це не питання тільки української обороноздатності, це питання обороноздатності загалом ЄС і НАТО. Питання ризиків, пов'язаних з президентством, ймовірним другим Трампом, це не тільки ризики для України, це ризики для всієї Європи. Тому що якщо Трамп стане президентом і або не буде підтримувати НАТО, або вийде з нього, або буде блокувати його роботу, то це буде стосуватися не тільки України, це буде стосуватися Польщі, Латвії, Литви, Норвегії, Фінляндії, Румунії. Відповідно, підготовка і бачення цих речей, на жаль, через кризу експертну, аналітичну в державах ключових вільного світу, Україна може зайняти це місце. На жаль, так вже склалися обставини, що нам доводиться бути в авангарді цієї боротьби, і це додає нашому голосу ваги. На жаль, ми не використовуємо в зовнішній політиці цих можливостей. У нас, по суті, відсутня зараз геополітична суб'єктність і робота правильна, проактивна в кожній з країн, не те, що там світу, да, що це потрібно, Латинська Америка, Африка, Індія, які б не мали бути зараз в Бріксі, да, і танцювати багато в чому під інтереси КНР і РФ, а мали б підтримувати Україну і вільний світ. Я вже мовчу про ці держави, навіть в таких ключових державах, як навіть державах-сусідів, як Польща, Угорщина, Словаччина, ми не маємо української міжнародної проактивної політики. Тому Росія це використовує, зокрема, ці протести транспортні, фермерів, ці режими Фіцо і Орбана, вони це використовують, бо немає альтернативи, немає бачення, да, через призму, через візію України і вільного світу. Зараз такий момент дуже сумний, що багато українців відчувають розчарування, та навіть я зустрічаю доволі часто, можливо, ви не бачили, заклики до капітуляції навіть. Настільки розчаровані, ну,
крім іншого, розчарований тим, що їм обіцяли вже минулого літа бути в Криму, наприклад, деякі провладні люди чи люди безпосередньо з владних кол. І цього не сталося за об'єктивних цілком причин, і люди зараз розчаровані, не хочуть мобілізуватися, пане Олеже, і вважають, що нам цю війну не виграти. А як ви вважаєте? Так, насправді нам вже, українцям як нації, Україні як державі, вдалося зробити багато. Далеко, напевно, не кожна нація могла протриматися 10 років часткової війни і кінетичної на сході України з окупованим Донецьком, Луганськом, Кримом. І вже скоро розпочнеться третій рік повномасштабної війни. І звісно, що природнім чином накопичується втома, накопичується певна зневіра і бажання швидких рішень. Да, там. При тому це ірраціональний підхід, який емоційний. Він не враховує те, що якщо буде мир, яка його буде ціна, які будуть його наслідки. Так само, насправді, є емоційний підхід з іншої сторони, там, війна до останнього, який також може в дечому бути хибним, тому що, мені здається, українці воюють за життя і за право жити, бути, існувати, а не закінчити, да, бо росіяни готові так само йти до останніх, в три рази більше. Відповідно, мені здається, кожному з нас потрібно заспокоїтися, потрібно зважити, зрозуміти ту складність ситуації, в якій ми знаходимо, бути терплячішими один до одного і розуміти, що немає складних питань, простих рішень, що будь-які пророки простих рішень і швидких аспектів, це, скоріше за все, або не дуже розумні люди, або дуже розумні, але погані люди, які спеціально це роблять. І, відповідно, в цьому аспекті, враховуючи складність і тривалість війни, критичне значення також має правильна система інформаційна політика. Мова йде не про пропаганду, не про рожеві окуляри і розповіді про те, що все добре, чи коли ми будемо в Криму, а про зважений підхід дорослої держави до вільних громадян. Коли не, на мою думку, є помилкою не називати втрати України. Звісно, що це може використовувати ворожа пропаганда для дестабілізації і так далі. Але українці всі мають розуміти, що кожен день життя – це буквально ціна там десятків чи сотень. А українці, які віддали своє життя за мир у Львові, Києві, там відносний мир в Дніпрі та Харкові. Тому прикро, на жаль, що вже півроку у нас навіть офіційно немає міністра з інформаційної політики під час війни, що неприпустимо, напевне, і за інших обставин, а в тих, яких ми знаходимо зараз, як, наприклад, та сама ситуація з послом України в Великій Британії, точніше, в Сполученому Королівстві, якого також немає з липня, вона посилює ті проблеми, ті складнощі, які є. То хотілося б, звичайно, трохи конкретніше почути, як ви, як візіонер та стратег, бачите сценарій подальше для України і перспективи якісь, як ви їх бачите, знаходячись саме в цьому моменті? Так, момент не найкращий, це складний рік, і це потрібно розуміти. Але складні часи, вони вимагають рішучих і правильних системних дій. Тому весь ресурс нашої перемоги, він знаходиться всередині нас. Відповідно, це системна, ефективна робота. Ми маємо розуміти, що маленька радянська армія не переможе велику радянську армію, що потрібні асиметричні дії, що потрібні нестандартні креативні підходи, що будь-яка бюрократія, неефективність, непотизм, корупція – це все має бути відсторонено в Україні. Що державні інституції мають стати взірцем ефективності, бути навіть ефективнішими, ніж там волонтерські організації, громадський сектор чи бізнес. Да? Тобто, як і зазвичай було, що армія, да, там, чи сили оборони – це найбільш прогресивна, технологічна, інноваційна інституція. Да? На жаль, у нас в спадок від Радянського Союзу залишилось підхід, що армія – це армія, а армія не може бути швидкою, гнучкою, ефективною, інноваційною. Ну, дякуючи арміям і під час війн, да, там були створені ядерна енергетика, інтернет, авіація сучасна і так далі, да, вже не повертаючись в більш давні часи. Тому
Головне зараз бути спокійними, бути згуртованими і бути ефективними. Ми не маємо толерувати будь-яку неефективність чи статус-кво всередині країни, тому що зміни це страшно. Ні, якщо ми не будемо змінюватись в плані поліпшень, звісно, це все має бути з розумом. Це має бути системно, стратегічно, але відмова від змін може мати набагато гірші наслідки, ніж ризик, який з апріорі собою несуть певні зміни трансформації. Проблема в тому, що влада, здається, іноді не дуже хоче змінюватись, а ми, як громадське суспільство, не маємо можливості за часів війни тиснути на владу достатньо, щоб вона змінювалась. Ми не маємо можливості вимагати більш рішуче або ультимативно цих змін. Ось в цьому проблема. І що з цим робити, я не знаю. Це дуже складне рішення, згодна з вами, щоб якби не було воєнного стану, у нас було більше інструментів і арсенал дій щодо впливу. Зараз, напевно, те, що робите ви, я вам дуже вдячний. Інформаційна робота, розмови, дискусії, діалоги, певна культурна дипломатія, певне вміння з тими вже людьми, які є, да, які репрезентують Україну сьогодні, хороші, погані, ефективні, неефективні, інших немає. Да? Тобто у нас є там той президент, який є, у нас є та Верховна Рада, яка є, у нас є той уряд, який є. Відповідно, ми маємо виходити з тих обставин і шукати всередині цієї системи правильні підходи і правильних людей, які можуть зробити ті критичні речі, які потрібні, навіть за всіх своїх недоліків. Тому що ми живемо в той час і за тих умов, за яких ми живемо, і змушені вести війну в таких обставинах. У нас немає свого Черчилля, у нас немає свого Рейгана, у нас, можливо, немає там свого Гіндерсбурга чи інших якихось осіб, да, якихось хотілося б мати. Але все це також були живі люди з плоті крові, і стали вони великими часто апостеорії після, да, тобто того тих подій, які відбувалися. А під час війни і складних моментів їх також дуже багато критикували. Їхні дії були далекі від успіху. Наприклад, історія Черчилля, особливо під час Першої світової війни, це не історія, не сексес, да? Не історія успіху, це історія переважно помилок і невдач. Але в Другій світовій війні Черчилль себе показав краще. Тому я гадаю, що незважаючи на всі обмеження, ми маємо робити все можливе і неможливе, знаходячись там, де ми є. І зовсім вже наостанок. Чи правильно я почула вас, що ви проти війни до останнього? Ви вважаєте, що в тих умовах прикрих, що сталося, ми маємо розробити нову стратегію. Ну, зараз вона вже розроблюється, і американці про це кажуть, і українці. Стратегія більш оборонна. Нову стратегію, яка дозволить Україні встояти і при цьому зберегти більше людей. Правильно я вас почула? Так, якщо підсумувати, то так, але я відповім більш широко. Я гадаю, у нас має бути декілька сценаріїв, декілька планів. Ми маємо розуміти, що довгострокова війна, війна на виснаження, вона для України також створює великі ризики. Тому що, знову-таки, повертаючись до прикладу Першої світової війни, Німеччина, яка була набагато потужніша в усіх аспектах і самостійніша, ніж Україна, не витримала тиску довгострокової війни. Україна може мати такі ж самі ризики, і ми маємо їх зважати. Відповідно, потрібно розуміти, що якщо у нас не буде можливості моменту зараз, умовно зараз, виграти Росію кінетично на полі бою, значить нам потрібно бути кмітливішими, хитрішими, розумнішими, можливо, десь зафіксувати гарячу фазу війни і гібридними методами завалити їх зсередини або якийсь іншим шляхом. Я не кажу, що потрібно йти на якісь будь-які там припинення вогню або на них йти. Ні. Питання стоїть в тому, що у нас є мета. Мета є перемога. І перемога – це не просто підняти прапор над Кремлем, а перемога, щоб Україна, виходячи з цієї війни, була якомога з більшою кількістю своїх живих громадян, цілих міст і суб'єктністю, а не руїнами. Да? Там, тобто можна виграти війну по-різному. І питання, як її виграти, я вважаю, що питання людського життя – це ключове питання. Відповідно, ми маємо шукати ті шляхи перемоги війни, які будуть найменш трагічними. Дякую за цю розмову. Олег Магалецький – дослідник геополітики та регіоналізму в Російській фашистській федерації, організатор форумів вільних народів пост-Росії, візіонер та стратег. Щодо вільних народів пост-Росії, я мушу зауважити, що пан Олег робить величезну роботу тим, що в голови наших друзів на Заході, які вже розуміють, що Україна – це окрема держава, раніше вони вважали, що це те саме, що Росія, тепер вони зрозуміють, що Україна – окрема держава, що українці – окрема нація, але іноді це особистий приклад. Нещодавно спілкуюсь з європейцем, який мені каже:
так, Путін поганий, а от Горбачов був класний і Єльцин був нормальний. Я їм кажу, що він, вони такі самі вороги України були, а мені кажуть, да, а я не знав, хіба таке може бути. І от саме Олег Магалицький сприяє тому, щоб оця, ці зрушення в головах європейців, які так довго жили в парадигмі великої Росії і якоїсь там маленької України, яка є в сфері впливу Росії, вони починають розуміти, що зараз світ інший і мають бути інші підходи. Завдяки пану Олегу так само це наближається цей момент, коли більше людей будуть це розуміти, мені здається. Дякую. Дякую вам, до побачення. На все добре і слава Україні. Героям слава.